Свисток на грудях та спостереження за виконаннями вправ спортсменів. Так виглядає тренування спеціалізованої футбольної дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Миколаїв» під керівництвом Володимира Льовкіна. Займаються діти до 15 років. Під час ігрової кар'єри Володимир Льовкін виступав за суднобудівник у другій лізі в Радянському Союзі. З 1987 року і дотепер тренує дітей. Розповідає, з футболом його познайомили батьки. Починав з дворового футболу, кожен м'яч. Починав з дворового футболу, шкіряний м'яч, потім група підготовки. Мама привела мене на футбол, так і залишився, полюбив його. Грав за аматорські клуби. Потім надійшла до мене пропозиція від новоствореної школи «Торпедо». У 87-му році вона заснувалася. Надійшла пропозиція спробувати власні сили у дитячому футболі тренером. Я на неї відгукнувся. Кілька випускників Володимира Льовкіна стали професійними футболістами. Чоловік говорить, слідкує за розвитком спортивної кар'єри кожного свого вихованця. До сих пор працює в футболі, це Сергій Литовченко. Донині працює у футболі Сергій Литовченко. Він грав у командах ще в ті часи «Арсенал Київ», «Волинь Луцьк». В «Арсеналі» грав у тренера Заварова, в «Луцьку» у Кварцяного. Великі досягнення у Миколи Цигана. Ще в ті часи, коли з Росією були нормальні стосунки, він туди поїхав. Тут він так і не заграв. Починав з «Торпедо ЗІЛ», був у групі підготовки цієї команди. Потім взяли в «Аланію», 8 років там провів. Вадим Хохлов донині теж грає. Він зараз у Вінниці. Був він і в нашій команді, пограв у Ниві Вінниця, Нива Тернопіль. Володимир Льовкін говорить, від початку тренерської кар'єри суттєво змінилася матеріально-технічна база. Поля помінялись, звісно, в лучшу сторону. Не у всіх, звісно. Поля, звичайно, змінилися в кращий бік. Не у всіх, звичайно, але в основному вже менше стало проблем з ними. М'ячі, форма, екіпірування – всього цього вистачає. Трохи хотілося б побільше, але десь школа є більш багата, десь є школа більш бідна. Дітей потрібно, особливо зараз, у цей час, націлювати на футбол. Раніше було простіше з цим. Не було стільки спокус, як у даний момент. Зараз і комп'ютери, де важко витягувати на футбол. Команда Володимира Льовкіна зараз грає у вищій лізі дитячо-юнацької футбольної ліги України. Про найголовніше досягнення у своїй кар'єрі чоловік говорить так. Найголовніший результат – це те, що я сказав вище. Найголовніший результат – це те, що я казав раніше – вихованці. Якщо ти не довів дитину до команди високих досягнень чи до команд першої, другої, аматорських ліг, то який сенс твоєї роботи був взагалі? Футбол для мене – це життя, тому що усе життя пов'язане з футболом. І сам пограв, і багатьох вихованців маю. Тому це життя. Всесвітній день футболу Володимир Льовкін відзначатиме з підопічними на тренуванні. Олександр Грець, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.